Оце все, що я зараз тут розповідаю вам, треба було робити тільки, знаєте, коли? 20 років тому. Тоді, коли це зробили поляки, тоді це коли зробили Балтійські країни, тоді, коли це зробила Східна Європа, вони мали таку саму систему. Ця система називається наступне – опалювання атмосфери. Будинки не заізольовані, теплотраси не заізольовані, котли радянських зразків. Тобто ми беремо газ, який коштує мільярди доларів, і просто опалюємо атмосферу. Саме тому, починаючи з минулого року, ми розпочали широку програму енергоефективності. Вчора я отримав цифру про те, що вперше за вчорашній день Ощадбанк видав 600 кредитів на енергоефективність. Це не просто кредити. Людина, яка отримує кредит або в Ощадному банку, або в Укргазбанку, отримує від держави компенсацію по тілу кредиту. Якщо людина хоче купити котел, якщо людина хоче поміняти вікна, якщо ОСББ прийняло рішення утеплити будинок, то навіть 70% з бюджету йде компенсація на утеплення. Тому ми запровадили програму енергоефективності. Окрім того, що в нас є кредити, НКРЄ прийняло декілька рішень, стимулюючих рішень. Якщо ви міняєте котел, і в першу чергу це почали робити бюджетні організації, то всю економію, яку ви отримали на тарифі, ви можете витратити на свою модернізацію. Що зробили окремі органи місцевої влади? І я також хочу звернутися до вас, як до народних депутатів. Ви їздите на округи зараз перед муніципальними виборами. Думаю, що це буде правильно, коли відповідні органи місцевого самоврядування приймуть рішення, як, наприклад, прийняли рішення у Львові. Вони запровадили програму не тільки по компенсації тіла кредиту, а запроваджена програма по компенсації відсотків. І ця програма йде з місцевих бюджетів, вони компенсують 50%, тобто половину від процентної ставки. Ресурс на це в місцевих бюджетах є. Завдяки тому, що ми з вами провели децентралізацію бюджетну, ресурси місцевих бюджетів зросли на 40%. І я подивився вчора, наприклад, газету «Вінницьку», як у Вінниці промотують і субсидії, і енергокредити. Хочеться піти і взяти кредит. Тому всі органи місцевого самоврядування, які дійсно хочуть, щоб люди менше платили, щоб бюджет менше платив, і щоб ми заощаджували, будь ласка, користуйтесь Ощадбанком, користуйтесь Газбанком, користуйтесь дотацією з державного бюджету, і, будь ласка, запроваджуйте програми по енергоефективності, по компенсації процентних ставок.